рада бачити. Ми зустрічаємося із Тайрою у англійському курортному містечку Брайтон. Разом з іншими українськими ветеранами вона тут на тренувальних зборах перед змаганням ігри воїнів. Прогулюючись набережною, Юлія пригадує, яким було її мирне життя до 2014 року. До Майдану я була президентом федерації, я викладала айкідо, їздила по всій Україні, їздила за кордон. Дуже багато навчалась у провідних майстрів японців. Також я займалась дизайном. Ну, багато чим я займалась в цьому житті. Я вважаю, що жити треба цікаво. У мене в дитинстві були кілька мрій. Це що я буду спортсменом, що я буду тренером, що я буду військовою і що я буду хірургом або травматологом. Так що будьте обережні зі своїми мріями, вони здійсняться. Медична кар'єра Юлії розпочалася на Майдані 8 років тому. Ну, у мене купа друзів на Майдані. Звичайно, я підтримувала Майдан. Ні, я не маю медичної освіти. І для того, щоб бути парамедиком, вона їй не потрібна. Я пройшла ще до Майдану кілька курсів надання домедичної допомоги для цивільних. А вже потім, після Майдану, Олексій Арістович запросив мене в свій проєкт. Він називався «Народний резервіст». Це був такий собі курс молодого бійця. За максимально короткий термін добровольців навчали усього, що потрібно на війні. Спеціально для цього проєкту на базі західних джерел Тайра розробила свій курс тактичної медицини. Проводила тренінги для майбутніх вояків, як вижити на полі бою самим та врятувати якомога більше побратимів. Потім з цим курсом поїхала волонтеркою на фронт. З'явились мої друзі, які сказали, ми будемо тобі допомагати. І так зібрався цей підрозділ «Ангели Тайри». Сам собою я теж там, ну, це сталося само собою. І так сталося, що я там командиром стала, і ми дуже ефективно працювали. А далі я пішла на контракт, 18-й рік. 2 роки я була на контракті. Весь цей час Тайра працювала поблизу та в самому Маріуполі. Спочатку керувала добровольчим медично-евакуаційним підрозділом «Ангели Тайри», а згодом командувала евакуаційним відділенням мобільного шпиталю. Це вже за контрактом зі Збройними силами України. Цим контракт закінчився, і я не стала поновлювати. Бо на той час вже бойові дії, 20-й рік, були вже такі. І військові справлялись дуже непогано, я вже так думала, що і без мене впораються. І потроху почала проєкт згортати, віддала спершу одну машину на евакуацію, 503 БАТ потім. І шукала вже, куди я інші, кому віддам, кому більш потрібні. І всю цю амуніцію, все роздати. Але ну, широкомасштабне вторгнення вирішили інакше. Спокуха. Підставляємо спокуха. Зовсім випадково 24 лютого Тайра була в тому ж таки Маріуполі. Пригнули в машину, поїхали. І ми приїхали 23-го ввечері пізно. Тільки полягали спати, і вже війна нас розбудила. Щойно почула перші вибухи, Тайра поїхала до місцевої лікарні. Я прийшла до командира, кажу, допомога потрібна. Він каже, да, ставай на сортування. І майже три тижні я була на сортуванні. Це коли йде потік поранених, і дуже треба швидко зорієнтуватись, кого куди направити. Залежно від ураження, від ступені ураження. Ну, це така специфічна річ. Вимагає не стільки освіти теж, але більше навіть досвіду. А досвіду в мене дуже багато. До рук окупантам волонтерка потрапила, коли їхали так званим «зеленим коридором». Його організовували для вивезення цивільних у Запоріжжя. Вже почали обстрілювати госпіталь. 15-го числа ранком були вже прильоті, мінометка відпрацювала по госпіталю. Я зрозуміла, що треба... Ну, там в госпіталі, в підвалах були цивільні жінки, діти.
І я зрозуміла, що якщо вже почали обстрілювати, то це вже так, на цьому не зупиняться. Через кілька годин обстріл повторився, мене трошки підконтузило. Ну, не сильно так, трошки, але на попередній контузії воно лягло не дуже добре. Я тоді взяла автобус маршрутний, по Маріку ходив, здається, 10-й номер. І всі, хто хотів, жінки та діти, я туди загрузила. Було також двоє сиріт, котрих нам привели там десь на початку березня. І на блокпосту нас зупинили для перевірки документів. А вони взяли мої документи, побігли там в приміщення, повернулись уже з якимось планом і все, мене забрали. І почалася ця епопея трьохмісячна. Про той період Юлія воліє не говорити. Що більше часу минає, то менше деталей вона розповідає. Я була під катуваннями, мене катували. Як я не можу озвучити? Я бачила таке, що нормальній людині уявити таке не можна. Я бачила, я чула, я в сусідніх камерах відбувалось багато речей. Ну, окрім того, що я не можу про себе розказувати. Про ті моменти я теж не можу говорити через те, що там. Це все треба з'ясувати, хто конкретно це робив. Казали, що ми тебе все одно розстріляємо, тобі не жить. І мозок мені казав, що я звідти не вийду, але чомусь я вірила, що все закінчиться добре, я не знаю чому. Є просто речі, які ти відчуваєш, ти знаєш. Хоча надії не було, просто не могло бути жодної. Але сталося те, що сталося. І це диво. Я думаю, що диво мого спасіння, я, може, не варта того, бо мені постійно, я не можу спокійно гуляти, насолоджуватися усім цим, цим сонечком, цим морем, через те, що мої побратими сидять зараз в кам'яних мішках і піддаються тортурам, і їм реально загрожує те саме, що мені, смерть. І я дуже стараюсь зробити так, аби змінити те, що запланували промосковські сили. Після катувань Тайра провела 3 тижні в лікарні. Зараз ми йдемо з нею сісти у затінку та випити лимонаду. Вона все ще не повернулася до минулої фізичної форми. Дуже швидко втомлюється. І до полону в Юлії були проблеми зі здоров'ям. Зокрема, після бойового поранення вона має протези в суглобах. Але про фізичні та моральні травми волонтерка розповідає мало. Мій дід, який пройшов Другу світову, полковник авіації, він за всю блокаду Ленінграда, яку він був там, розповідав всього лише 2 випадки, і вони такі смішні. Я тоді дуже на нього, ну, не злилась, а так, не, мені було дивно, чому він розповідає більше. А тепер я розумію, чому. По-перше, як би я не пояснювала, просто для того, щоб пояснити, розказати якийсь епізод на 2 хвилини, мені вам треба 2 години пояснювати, що до чого, про що йде мова, чому так. А по-друге, все одно ви не зрозумієте. Ну, тобто ви зрозумієте мозком, але не відчуєте цього. Ну, тобто це можуть 100% зрозуміти і відчути тільки ті, хто пройшли через те саме. І зараз Юлія якраз в оточенні саме таких людей, які розуміють її без слів. Це учасники національної збірної ветеранів, які вже за тиждень поїдуть на змагання Warrior Games, ігри воїнів, до Штатів. Набагато краще. Я вже стала краще спати, майже 6 годин я вже сплю, вже так, ну це круто. Я спілкуюсь з хлопцями з команди, з дівчатами, яких я дуже люблю. Це як один, як такий підрозділ на фронті. Ми всі там, всі поранені, всі з якимись ураженнями, хтось психічними, хтось фізичними. І надзвичайно бути в своїй, ну, в такому середовищі під час відновлення. Зараз спортивні досягнення на такому дуже посередньому рівні, тобто. Але це краще, ніж лежати десь в лікарні там, або в госпіталі, себе жаліти, там, розказувати всім, що в тебе ПТСР, пожаліти мене бідненько. Ну так, я там маю проблеми по здоров'ю, але це не означає, що я себе жалію і я там себе обмежую. Допоки моє тіло в змозі працювати, я буду працювати.
Попри фізичні обмеження, Тайра змагатиметься одразу у 4 видах спорту: плавання, стрільба з луку, кульова стрільба з гвинтівки та паверліфтинг. І зараз вона посилено тренується. Ну, першочергове завдання в мене зараз — виступити на Warrior Games. Я не розраховую на перемогу через те, що я дуже слаба зараз, і це абсолютно не той рівень, котрий був до полону. Але все одно я вийду, і я думаю, що те, що я вже вийшла там на ту доріжку плавати в басейні, або що я взяла там лук в руки і почала стріляти, це вже перемога над собою. А тобто це є ідея Invictus Games, Warrior Games, це те, що це головний меседж цих змагань, що перемога мусить бути над собою. І ми мусимо просто показати силу духу і показати, що наші тіла мають обмеження, а наш дух жодних обмежень не має. Так і Україна. Дух наш абсолютно непереможний. Тайра запевняє, що лише завдяки спорту пережила жахіття полону, бо якраз була на піку фізичної форми, готувалася до Invictus Games, ігор нескорених, під патронажем принца Гаррі. На ці змагання у Гаазі вона так і не потрапила, була в ув'язненні окупантів. Але щойно почула, що встигає на ігри воїнів у США, похапцем виписалася із лікарні. Я одразу позвонила менеджером команди і спитала, чи я в команді, чи може взяли когось на моє місце. Мені сказали: ні, Тайра, твоє місце в команді вільне, ми чекаємо тебе. Я сказала: ну тоді я йду до вас. Ось. І я думаю, що це правильне рішення було через те, що саме спорт мене все життя витягував з будь-яких проблем там по здоров'ю. Я спортом займаюся десь 6 років, тобто я вже знаю, як моє тіло реагує на будь-які навантаження, як воно збирається, коли треба зупинитись, аби не перевантажитись. Ну, тобто так. Ну, і я сама тренер, я трошки знаю, як це робиться. На подальшу боротьбу Тайру надихнув принц Гаррі. Як виявилося, він пильно стежив за її долею і подзвонив їй привітати з визволенням із полону. Він сказав, що сім'я Invictus ніколи своїх не кидає, і це правда. Ну, сказав, що він дуже радий, що це так все вийшло, що все зросло, що я на волі. Побажав найскорішого одужання. Я сказала, що він мене надихає, що я буду пробуватись наступний рік на Invictus Games, якщо я пройду відбір в команду, що я планую поїхати на Invictus наступного року. Він сказав: звичайно, буду дуже радий. Таке спілкування, нічого такого надзвичайного. Але ну, те, що він зателефонував, це звичайно. Хто я така? Я просто проводить. Я була вражена. Це честь, звичайно, для мене. І я дуже вдячна йому за саму ідею Invictus Games, бо він дуже допомагає пораненим повернутися до життя. Він надзвичайно фантастичний. Людина просто, він такий щирий. Він не вдає, що він такий, він таке і є. І на батьківщині принца Тайра переконується, якою сильною є підтримка України навіть серед пересічних британців. Підтримка фантастична, ну там майка, наприклад, я йду десь по місту. А ви з України, да? Ой, ми вас підтримуємо. І там це так несправедливо, що Росія напала, вони абсолютно правильні меседжі транслюють і дійсно круто підтримують. Фантастично. Прості люди. Ми зараз знаходимося в такому центрі для ветеранів. І там є також в цьому центрі ветерани Другої світової. І одна є жінка, вона так, їй 100 років, вона на ходунках пересувається. Дуже старенька. Але вона така олдскул така. Я заходжу в ліфт, вона вже там. Я заходжу, вітаюся, вона каже так. Роздивляється мене так, каже: а ти з України? Я кажу: да. Наваляйте їм, що вони собі дозволяють? Вони здуріли, треба щось з цим робити. І така підтримка, ну, дуже емоційно і дуже так щиро. Це дуже надихає. У Британії Тайрі стало в нагоді знання англійської мови, бо отримала можливість розповідати про звірства окупантів та страждання наших полонених. Ну, я дуже багато спілкуюся з впливовими людьми, тими, хто може допомогти Україні. Я донашу ці меседжі
приватному спілкуванні дуже-дуже стараюсь, щоб мене почули. Сама Юлія із російськомовної родини, але вільно спілкується і російською, і українською. Вважає, зараз не час для дискусій, хто і якою мовою має розмовляти в Україні. Нам принципово захистити країну, позбутись цього ворога, а перехід на українську мусить природньо відбутись. Взагалі я вважаю, що українці мусять володіти вільно, як мінімум, двома мовами. Це українська і англійська. Сама ж вона готова усіма мовами розповідати, з ким мають справу українці і чого слід чекати світові від Росії. Я несу меседж, що це є загроза всьому цивілізованому світу. Це не тільки для України безпосередня загроза, бо наступні будуть Польща і прибалтійські країни. І далі я не думаю, що вони спиняться навіть на Німеччині. Ну, тобто, те, що я там чула від них, вони вважають, що весь світ мусить підкоритись великій російській ідеї і сприйняти це і вклонитись. Ну, це мені так говорили. Поки мене чують, треба говорити, треба розмовляти з людьми, давати інтерв'ю, з посадовцями спілкуватись. Бо ніхто не розкаже так, як той, хто пройшов через це, да? Що там відбувається взагалі, наскільки це. Це навіть не концтабір, це як середньовіччя. Про майбутнє Тайра не думає. Каже, і раніше не любила будувати планів, а зараз і поготів. Я дуже люблю таку приказку, що хочеш насмішити богів, розкажи їм про свої плани. Я не мала ніколи ніяких там планів чи не уявляла собі майбутнє. Я просто знала, що треба робити. Відповідаючи на вимоги часу, я роблю те, що відчуваю, те, що я можу і те, що треба. Тобто я завжди беру напрямок, де я буду найкорисніша, найефективніша і рушаю туди. А це означає, що я добре відчуваю потреби часу і країни. Ну, як і всі волонтери. Юлія зізнається, що дуже хоче повернутися на фронт, бо знає, що могла б і далі рятувати життя нашим воїнам, але мусить бути реалісткою. Ну, звичайно, я ще не в суперформі. Завдяки спорту я відновлююсь дуже швидко, але я дуже швидко втомлююсь. У мене болі, у мене там ціла купа обмежень ще по здоров'ю. Я не можу повернутися на фронт через те, що я просто буду тягарем для підрозділу, в який я би попала. І ну, на що такий юніт на фронті, це абсолютно не зрозуміло. Відповідально дуже ставлюсь до задач. Якби я хотіла піару, я би просто там взяла той бронік, побігла фоткатись на фоні там окопів і танків. Ну, але я вважаю, що треба відповідально до всього ставити, що ти робиш в цьому житті. Ну, правильно? Хай як банально це звучить, але полон поділив її життя на до та після. Але Тайра не закрилася і не накопичує в собі ненависть до кривдників. Я більше людям прощаю. Менше нетерпимості в мене зараз. Бо я розумію, я наскільки людина слаба, і я бачила забагато всього. Людська істота дуже слаба і потребує підтримки і допомоги. Я їх сприймаю як пацієнтів. От тих, хто зі мною то витворяв, я не сприймаю. Ні, вони, звичайно, вороги, але я не відчуваю ненависті взагалі. Мені так дуже важко щось... Ненависті немає. Тобто, ну, я їх сприймаю як невиліковних хворих пацієнтів. З ураженням мозку. Я ніколи не злюсь на пацієнтів. Ну, що на них злитись? Вони хворі. Лікувати це, я не думаю, що це допоможе. Немає лікування, не існує. Тайра не сумнівається в тому, що Україна переможе. Щоправда, додає, ціна цієї перемоги буде дуже високою. Це буде дуже дорого. Дуже дорого. І коли кажуть, що там ми їх швиденько... Ні. Я не дуже добре ставлюсь до таких висловлювань через те, що це нівелює жертви нашого народу, наших збройних сил. А всі ці смерті і тортури, ну, і страждання, через які проходять кожен окремо. Це великий подвиг, те, що робиться зараз.
І не ми це почали. Наша справа абсолютно правильна і жодного сумління тут не може бути. Найбільше їй болить доля полонених. Каже, потрібно робити усе, щоб витягнути їх із рук катів. Я думаю, що ми могли би зголоситись на перемовини, наприклад, якщо вони віддадуть всіх наших бранців. Просто сісти за стіл перемовин. Це не значить, що ми погодимось на якісь там умови. Просто, щоб ми зголосились з ними поговорити. А там же, якщо повернуть бранців, я абсолютно буду щаслива, наприклад. Бо там день там – це рік життя. Кожен день вартує року життя. Це надзвичайно важко. Ми мусимо боротись, у нас класно виходить. Я пишаюсь своїм народом і відсічу, яку дає і Збройні сили, і добровольці, і Нацгвардія, всі-всі-всі. І маю надію, що буде більше допомога по зброї від союзників. Я думаю, що нам варто опиратись далі і забрати назад свої території. І на кордоні ми можемо вже зупинитись, видихнути і почати відбудовувати все це. Бо перемога буде тільки початок. Нам треба буде будувати далі країну. Країну моєї мрії. Вільну, свободну, квіточу. І це не просто слова, я свято все вірю. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Спеціально для марафону «Єдині новини».